Цей величезний дім у Трисвецькій Слободі поблизу Чернігова місцеві жителі називають екобудинком. Він відомий далеко за межами області. Адже його мешканці навчились заощаджувати великі гроші завдяки енергоефективним технологіям. За площею 300 квадратних метрів власники платять лише 1000 гривень комуналки на місяць. За теплий сезон ми реально економимо около 2000 гривень. Просто на тому, що я не трачу газ на те, щоб гріти воду. 50 кубів в місяць ми економимо за счет сонця. Ідея створити енергоефективне помешкання виникла задовго до придбання будинку. Ще на початку 90-х Юрій зрозумів, підхід до ресурсів варто змінювати. З однодумцями вирішили втілювати в життя енергозберігаючі механізми та розказувати про це людям. Так як часть колективу у нас є з польськими корнями, Вікторія. Вона часто жила в Варшаві, приїжджала сюди, в Україну. Ми все время думали, як цей опит Востока-Запада совместить. В Польщі вже давно тренд такий, і я столкнулася з тим, ну це було літ 15 чи 20 назад, коли там просто масово люди почали міняти стеклопакети, і в це включалось дуже мощне государство, яке підтримувало людей. Зараз у Польщі середній рівень споживання енергоресурсів становить 40 кВт-годин на квадратний метр. Тоді як в Україні фактичне енергоспоживання більшості існуючих житлових будинків на рівні 150-250 кВт-годин на квадратний метр. Знаючи, як економлять європейці, Юрій з однодумцями вирішили перейняти прогресивний досвід і реалізувати його на батьківщині. Ну і от в кінці кінців вирішили, що а давайте спробуємо такий соціальний експеримент, коли три сім'ї зібрав всі свої средства, продав три квартири в місті, в Чернігові. Ми купили великий дім за містом. Ми хотіли, щоб по возможности тепло сохранялось, и мы не тратили его больше, чем нужно. Первое, что мы делали, когда въехали в дом, мы поняли, что большая потеря энергии и тепла уходит через окна. Но единственный выход – это поставить энергосберегающие окна по всем европейским стандартам. А европейский стандарт предполагает, что окно должно иметь возможность пропускать инфракрасное излучение и отражать его внутрь дома, чтобы как термос сохранять это все. Така заміна вікон дозволяє скоротити втрати тепла до 40% та підвищити температуру в помешканні більш ніж на 2 градуси. Термін окупності енергозберігаючих вікон становить від 3 до 7 років. Потім, благодаря допомозі нідерландського посольства, ми як модель таку, промо-модель, поставили небольшой сонячний колектор. Сонячну панель розташували на південній стороні фасаду, де найбільше сонця. В безхмарні дні колектор нагріває 150 літрів води на день. Використання сонячних колекторів для нагріву води економить в середньому 60% річних витрат. Зараз у нас нету ще 12, але тут вже 30 градусів нагрілася вода. К середині дня, там, часом 4, тут буде 50. Іноді я навіть бачив 60 градусів, дуже яркий, гарячий день. Якщо ж, допустим, температури не вистачає, або сонце не активне, то другий контур нагріваємо тут. За потреби електробойлер лише догріває вже теплу від сонця воду і витрачає на це набагато менше енергії. Зимою ми економимо за счет того, що ми не використовуємо газ, а ми топимо дровами. Ми в своє время поставили твердотопливний котел. Ми поняли, що от ми все-таки хочемо не газ, а дрова. Це возобновляємо істочник. Плюс, коли дрова згорають, вони вибрасують СО2 стільки в атмосферу, скільки дерево потребляє за свою життя. Тому це екологічно збалансоване. Отримане від альтернативних джерел тепло, власники екобудинку навчилися якомога довше зберігати в хаті. Тамбур перед входом не дає холодному повітрю потрапляти відразу в дім. Зовні будинок утеплений плитами пінопласту. Товсті стіни 60 см також затримують тепло всередині. Ну, єдине, що, в принципі, потрібно для того, щоб не тратити, це має бути утеплення. От якщо у нас дом буде з нульовим потреблянням, розходом, точніше, тепла, пасивний дом, так називаємо, то його навіть не потрібно отаплювати. Достатньо того, що будуть люди жити в цьому домі, і от енергія і тепло тіл, воно буде согрівати. Пасивні будинки – поширена практика в Європі. Вони економні і спричиняють мінімальний негативний вплив на довкілля. На опалення в такому будинку витрачають всього 15 кВт-годин на метр квадратний.
Джерелом тепла у пасивному домі можуть бути зведені системи, що одночасно використовують конденсаційні котли, теплову помпу, сонячні колектори, а також рекуператор повітря. Цю поширену в Європі технологію циркуляції повітря Юрій також хоче встановити у своєму будинку. В планах ще, бачите, у нас є справа від колектора таке углублення. Я хочу його закрити стеклом і зробити воздушний колектор. Тобто це коли не воду ми греємо, а просто греємо входящий воздух. І в міжсезоні, допустимо, коли вже потрібно дом протаплювати, але сонце доволі активне, а, допустимо, воздух холодний, то от ця сонячна енергія буде достатньо для того, щоб в дом заходив теплий воздух. Там вже система розводки буде по кімнатам розводити. Завдяки новим технологіям та ощадливості, енергонезалежним може стати фактично кожен. А ініціативність Юрія – яскравий приклад того, як українці активно переймають досвід Європейського Союзу. Ми вже знаємо, куди рухається Україна. Люди починають розуміти, що так, як раніше він транжирив ресурси, вже цього точно далі ніколи не буде. Не тільки тому, що вони стали дорожче, ресурси, енергоносителі, а просто тому, що на землі їх все менше і менше становиться. Досвідом власників цього енергоефективного житла цікавляться люди з усіх куточків України. Приїжджають люди, які інтересуються, а дійсно ли воно економить. Можна в воскресенье вийти на вулицю, випити кофе, і під домом буде стояти машина, і якийсь мужичок буде спрашувати, а я от там слышав, читав, що от є у вас дом, а як от воно працює. Юрій охоче розказує, як краще облаштувати свою оселю. Та вірить, що найближчим часом, як і в Європі, екобудівлі стануть для України нормою.